Слава Ісусу Христу! Дорогі парафіяни Церкви Святого Атанасія в Ліоні, Вільярбані! 15 листопада ми розпочинаємо Різдвяний піст. Цей Різдвяний піст – це є пора очікування нашого Спасителя. Даруємо вам від наших парафіян композицію перед Різдвяну пісню для того, щоб кожен з нас міг гарно налаштуватися на цю благодатну пору Різдвяного посту. Єсея пагоне звільни, свій власний рід від сатани, із пекла поведи нас брать, і смерті навіки подолай. Раді, раді, люд вибраний, Ну, для мене.